Привіт, друзі! Вас вітає рок-гурт «Проти течії». Ми маємо честь запросити вас на фестиваль «Важка ділянка», який відбудеться в Сумській області 4 вересня, місто Конотоп, головна площа міста. Чекайте нас з виступом о 18:50. Ми пливемо у човні! Разом проти течії! Шабля, воля, рок-н-рол! Болю яром лунають козацькі пісні, шабля і меч вирішуть долю тих, хто проскаче по нашій землі.